це мир, свобода та рабства, нізнання сіла. Так, це цитата шедевральної антиутопії Оруела. А ще це стислий переказ сьогоднішніх виступів кремлівського диктатора Путіна і очільника мінубивств Сергія Шойгу. Більше розповім вже зараз. Ви на фабриці новин мене звати Юрій Бібік. Добрий вечір усім, друзі. Отже, Путін провів розширене засідання колегії міністерства оборони. Його заяви тягнуть щонайменше на біполярний розлад. «Почалось все из традиционных целей спецоперации, которые обязательно будут достигнуты». Цитую далее. «Я хочу вам передать, да вы и сами чувствуете настроение в стране, вся страна смотрит на вооруженные силы, желает вам успехов, удачи, и мы не сомневаемся в достижении всех результатов, которые нами сформулированы. Не сомневаюсь, что все цели будут, безусловно, достигнуты». Киноцитаты «Всего идиота». Потім бункерный гид заявил, что и до сих пор, уважаю украинцев, братским народом. Братским народом, скажи. Цитую далее. Я хочу это подчеркнуть. Нас не в чем упрекнуть. Говорю это совершенно ответственно. Мы всегда, и вы знаете мою позицию, считали украинский народ братским народом. Я и сейчас так думаю. И то, что происходит, это, конечно, трагедия. Наша общая трагедия. Но она не является результатом нашей политики. А наоборот, это является результатом политики Третіх стран, которые всегда стремились к дезінтеграції русского мира. Кінець, вибачте, будь ласка, цитати. Боже, яке кончене? При цьому Бункер не одразу заявив, що скоро українці взагалі будуть жити на одні подачки у той час, як на болотах буде все. Хі, ну, хіба не ж нормальна людина? Процитую знову. Що хочу почеркнути: у нас іменно у Росії. И таких стран немного в мире. Я уже не говорю про наших соседей. У них скоро вообще ничего не будет. Все будет только в виде податчик и деньгами, и вооружением, и боеприпасами. Только податчики. В России все совсем по-другому. У нас есть все. Кинули цитаты. Фух. А кроме того, Путин сделал дуже смешную заяву про вину, друзья. Значит, сказал наступное. Военные действия это всегда Зв'язана з трагедією з потерями людей. Це ми прекрасно розуміємо, а даємо себе в этом отчет. Но поскольку конфлікт був неизбежен, лучше сьогодні, ніж завтра. Кінець цитати. Як то казав, коли один український мер, сьогодні вони всі можуть смотреть в завтрашній день. А ще кремлівський диктатор заявив, що виявляється, вони в Україні борються з фашизмом. Уявляєте, фашисти борються з фашизмом. Цитата. Мы с фашизмом боремся. На Украине нет. Со свастиками ходят и вроде слава богу. Так и надо. Кинет цитаты. Ну и на десерт. Путин побитковся, что Россия воюет против всього НАТО. А тому дурачу министерству быстро сиев. России, и досвет НАТО. Цитую далее. Против России активно используется военный потенциал и возможности практически всех стран НАТО. Вся информация об их силах и средствах хорошо известна. Минобороны и Генштабу поручено проанализировать Акції НАТО включить їх в програму підготовки войск і оснащення армії. Кінець цитати далі слово мав міністр оборони Росії, Сергій Шойгу. Певно, його перед засіданням вкусив сам Путін, тому що міністр заявив наступне: обстрілюючи українську енергосистему, Росія бореться увага з геноцидом і терором. Тобто, не чин геноцид не тероризує мирне населення, не намагається заморозити українців, а бореться. Ну ідіоти. Ну а далі, як би не взначай, шойгу озвучив важливі зміни. По перше, на болотах збільшить вік призову з 18 до 21 року. А верх. Поріг з 27 до 30 років. Окрім того, чисельність армії, крадіїв унітазів і жіночої білизни теж збільшать до півтора мільйона осіб, а кількість контрактників до 695 тисяч. Такі зміни Шогю пояснив розширенням НАТО на Сєвєрі. Насправді ж, хочуть побільше м'яса відправити до України. Ну що, росіяни, ви готові ще більше умірати за царя? Пока цілі вашої спецоперації не будуть там достигнути? Вам не жалко своїх дітей? Але знаєте, що насправді мене вразило найбільше? За словами Шойгу, нині у путінському аналозі Гітлер Югенду, так званій юнармії, нараховується увага: 1 мільйон 251 тисяча підлітків. Уявляєте? Більше мільйона дітей, яких вчать користуватися зброєю і промивають мізки ідеологію руского міра, яких згодом теж відправлять вбивати українців. Ну або ж не лише українців. Стежимо, друзі, пильно за розвитком усіх подій. Всю інформацію ви дізнаєтесь лише на нашому ютуб-каналі Фабрика Новини. Забудьте, будь ласка, підписатися. Ще побачимось.